Понеділок, 7 жовтня, час новинам телеканалі «Рудана». У студії працює Михайло Бистров, вітаю. Про головні події вихідних та першого робочого дня тижня розкажемо у найближчі півгодини. Розпочинаємо з такого. Попрощалися з бійцем Азова. Поклав своє молоде життя, щоб інші могли жити. Рідні та побратими провели в останню путь захисника України Віктора Іванька. Небезпечний делікатес. Призводить до тяжких токсикоінфекцій, харчових отруєнь і навіть може призвести до смерті. Що треба знати любителям тихого полювання? Поради фахівців Держпродспоживслужби. Ековікенд у парку. Ми любимо наш район, наше місто, наш парк. У суботу акцію «Сади перемоги» влаштували у Тернівському районі. У суботу криворіжці провели в останню путь 25-річного бійця Азова Віктора Іванька. Він загинув внаслідок ворожого артилерійського удару торік у листопаді. Яким був молодий боєць, розкаже Валерій Кожухар. Стрілець-санітар 12-ї бригади спецпризначення Азову Віктор Іванько загинув 29 листопада 2023 року на Бахмутському напрямку. Нині земляки прощаються з героєм. Рідні та побратими у глибокій жалобі за відважним воїном і вірним другом. Відважним і оптимістичним. Класний, добрий. Класний, добрий. Я його ніколи не бачив, щоб він був сумним. Він посміхався, сміявся. Так як і усі молоді, які люблять своє життя та все інше. Поважав свою маму, допомагав своїй мамі. Хороша людина. Хороший чоловік. Друг Віктор загинув як воїн зі зброєю в руках. Він був бійцем бригади «Азов». Поклав своє молоде життя, щоб інші могли жити. Він належав до еліти нації, до «Азов», тому що тільки представник еліти згоден покласти своє життя, щоб решта могла жити. У мирному житті Віктор Іванько мав багато друзів, з якими працював і товаришував. Віктор був моїм другом. Знаю, як відповідально, сміливу людину, яка була як справжній воїн, тільки лідерські якості. Тільки можемо гарно сказати про нього. Його, звісно, нам не вистачає всім, але він буде жити в наших серцях вічно. Працювали який час, почали дуже добре товаришувати, коли Віктор сказати, що він буде йти служити. Він добровільно пішов, то тільки гордість була. За мужність і вірність присязі Віктора Іванька посмертно відзначили нагрудним знаком за заслуги перед містом. З усіма військовими почестями бійця поховали на центральному кладовищі Кривого Рогу. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день. Осінь – грибна пора. З першими дощами у лісосмуги потягнулися любителі так званого тихого полювання. Тим часом медики закликають до обережності. Цьогоріч на Дніпропетровщині вже зареєстровано випадок отруєння дикорослими грибами. Про небезпечний делікатес у нашому сюжеті. З початком осені все більше людей у лісосмугах збирають гриби. Та фахівці нагадують, наслідки такого тихого полювання можуть бути трагічними. Про актуальність проблеми свідчить статистика. В Дніпропетровській області за останні 4 роки з харчовими отруєннями внаслідок вживання дикорослих грибів до медиків звернулось 14 людей. Двох врятувати не вдалося. В поточному 2024 році в Дніпропетровській області зареєстровано лише один випадок харчових отруєнь, але в період 2023 року ми мали кількість 11 постраждалих осіб, в тому числі постраждали двоє неповнолітніх дітей. Збирати гриби можна лише в екологічно чистих зонах, наголошують фахівці Держпродспоживслужби. Кривий Ріг до таких не належить. Не збирати гриби вздовж автомобільних шляхів на територіях, які радіаційне ураження, де великий міст забруднюючий і гриб як трофік, він може це все накопичувати. І навіть якщо гриб з'їсний, тобто його можна вживати віжу, але він може мати велику кількість забруднювачів і викликати харчові отруєння. Здебільшого зібрані гриби люди сушать, тушкують та консервують. Проте жоден із цих методів не врятує від отрути, яка може міститися у грибах. Навіть одного маленького шматочка такого делікатесу вистачить, аби вбити людину, якщо їй вчасно не надати медичну допомогу.
Основними ознаками харчового отруєння є, звісно ж, нудота, блювота, діарея, підвищення температури тіла, запаморочення, звісні галюцинації, марення, судоми. Якщо такі клінічні ознаки спостерігаються, людина відчуває, що вона занедужала, обов'язково, по-перше, необхідно викликати швидку самолікування, тут ніякому разі недоцільно. Ще одна небезпека приховується у консервованих грибах, навіть їстівних. Через неправильну технологію приготування консервів продукт може бути уражений токсином, що викликає ботулізм. Під час консервування в домашніх умовах і не за недотриманням тих технологічних вимог є ризик захворювання на таку тяжку хворобу, як ботулізм. Ботулізм – це тяжка токсикоінфекція, яка виникає під час розмноження збудника в анаеробних умовах, тобто без доступу кисню. При цьому виділяється токсин, що призводить до тяжких токсикоінфекцій, харчових отруєнь і навіть може призвести до смерті. Фахівці радять не купувати гриби на стихійних ринках. Краще надати перевагу делікатесам із супермаркету. Михайло Бостров, Андрій Славний. Цей день. Праця на благо міста, екскурсії, вікторини та ретро-фотосушка – такою була субота для криворіжців, котрі приєдналися до ековікенду у парку Тернівський. Разом із активними земляками наводили лад та садили чагарники на берегах Саксагані і наші журналісти, розповідає Анна Ніколаєнко. Цієї погожої днини праця згуртувала криворіжців. Понад сотню людей прийшли, щоб посадити сади перемоги. У парку Тернівський відтепер ростуть різні сорти гортензії, барбарис, барвінок, магнолія, спірея, японська. Загалом 300 чагарників висадили учасники ековікенду «Сади перемоги 3.0». Криворіжці наводили лад у зонах відпочинку. Організатори Толоки, Інститут розвитку міста Кривого Рогу, Агенція розвитку урбаністичне місто, Тернівський райвиконком та Кривбастур. Фінансову підтримку надали чеські партнери. Ми проводимо сади перемоги з 22-го року. І вони бачать результати, вони бачать дерева, які вже посаджені, які укоренились, ви бачите. Да? Вони бачать красу, яка перед палацом культури, там, перед ялиночкою там гортензі. Тому сьогодні ми дуже вдячні всім людям, які прийшли і долучилися до цієї толоки. Для того, що коли хлопці прийдуть, а ми їх чекали, тобто ми цим показуємо, що ми віримо в перемогу, і ми чекаємо і віримо. А ми не тільки чекаємо і віримо, ми діємо. Пані Ірина в'яже іграшки для своєї маленької донечки, яка чекає на свого тата та дядю, які нині на передовій. Придбати такий сувенір могли всі охочі, задонативши для наших захисників. Зараз ми збираємо на інверторний генератор і на легковий посилений причіп, тому що вони воюють на Покровському напрямку і, на жаль, там дуже стрімко змінюються події, які потребують нашого втручання. Тобто ми повинні тримати стрій і в тилу, так як вони тримають його там. Люди приходять на ековікенд цілими родинами та завзято беруться до роботи. Ми любимо наш район, наше місто, наш парк. Діти тут дуже часто грають, виступають. Можна відпочити, зробити щось гарне, побігати з друзями, погратися. Це можливість долучитися до екології, до покращення екологічного стану нашого міста, до прибирання, до покращення благоустрою нашого парку, щоб можна було потім спокійно гуляти, насолоджуватись чиїсь красою. Також для молоді це дуже важливо, тому що молодь зрання зрозуміє, що потрібно жити в чистоті і долучатися до таких ініціатив. По завершенню прибирання на учасників ековікенду чекали смаколики та розваги, вікторини, виставка ретросвітлин, екскурсія «Коломойські стежки» та краєзнавчий лекторій. Територія парку, вона належить до балки Мала Глаювата. Тобто це історична територія, де були поселення, розвивалися природні території. І ваш район, Тернівський район, він унікальний
для пізнання історії та культури рідного міста. Є і балка Північна Червона, ландшафтний заказник державного значення. Це і колишній парк Веселі Терни, це індустріальна спадщина Сергія Колачевського і багато-багато чого ще дуже цікавого. Тому Інститутом розвитку міста була підготовлена культурно-розважальна програма. Розповідь про історію краю підготував відомий письменник-краєзнавець Адольф Топа. Попросили мене розповісти про Тернівський район, про Веселі Терни, про частину Веселих Тернів Новопавлів. Цікавинки ті, що виникли вони на добі знищення козацтва, коли Катерина розігнала Запорізьку Січ, почала роздавати землі своїм служащим. Частина поселення, яке виникло при Павлу Орловському, він почав розбудовувати дикий ліс під окультурений парк. Попереду ще багато корисних ініціатив, обіцяють організатори ековікенду. Анна Ніколенко, Олексій Правицький. Цей день. Триває п'ята хвиля видачі продуктової допомоги криворіжцям. Нині у списку 20 уразливих категорій. В Інгулецькому районі допомогу видають у двох пунктах, а також у віддалених селищах. Тему продовжить Тетяна Васильєва. Оксана працює у сфері соціальних послуг, тож і сама отримує продуктові набори і від початку видачі цієї гуманітарної допомоги інформує своїх клієнтів, як, де та коли можна її отримати. Більшість клієнтів, з якими працюємо, це люди, які потрапили в складні життєві обставини і тому потребують дуже значної допомоги, і в тому числі гуманітарної, тому що фінансове становище дуже скрутне і грошей у людей не вистачає на достойні продукти для нормального існування і годування своїх дітей. Дуже добре, що в нашому місті відбуваються такі гуманітарні ініціативи. Ми вже приходимо з народження дитинки третій раз. Дуже вдячні, що підтримують таку категорію. Якщо будуть далі давати, то будемо далі приходити. Андрій Андрійович – ліквідатор наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. Каже, задоволений організацією роботи на цьому пункті видачі. Попередньо телефонують, зустрічають вічливо. Тут завжди без черги приходиш, бо тебе попередили. У любій сім'ї це допомога, кажуть, бюджет сім'ї поповнюється. Протягом цьогорічної п'ятої хвилі продуктові набори видають, зокрема, людям, що отримують найменшу пенсію – до 2800 гривень. Ми їх видаємо на двох стаціонарних пунктах. Це на житловому масиві Інгулець Перемоги 45 і на житловому масиві Південний на площі Гірницької Слави 2 в Палаці культури Південному. Також у нас 3 жовтня була виїзна видача продуктових наборів в селищі Зелене, в Криворізькій гімназії 101. Там ми видали 52 продуктових наборів. Дмитро Коростельов запевнив, що маломобільним людям за їхньою заявкою продуктові набори доставляють за місцем проживання. З початку року в Інгулецькому районі вже видали близько 12 тисяч продуктових наборів. Тетяна Васильєва, Олексій Васильченко. Цей день. Цей день в ефірі. Дивіться далі у випуску. Ветеранські ігри. Стрільба з пістолета. Черговий етап міських змагань Veterans Family Games. Натхненна осінню. Прогулювалася в парку восени, і мені захотілося розмалювати ці листя. У місті відкрилась персональна виставка юної художниці Софії Ульянової. Заради України. Сьогодні криворіжці зустрічали учасників благодійного марафону. Змаганням зі стрільби із пістолета у суботу продовжились міські ігри ветеранів. Veterans Family Games тривають у Кривому Розі майже півроку. Про черговий етап ігор розкаже Дар'я Юськова. У Кривому Розі проходять чергові змагання у рамках міських спортивних ігор Veterans Family Games. Цього разу з кульової стрільби. Кульова стрільба – видовищний олімпійський вид спорту. Цих вихідних він об'єднав криворізьких ветеранів війни, учасників бойових дій та членів їхніх родин.
На цьому етапі змагаються понад 70 учасників. Ветеранські ігри проходять другий рік. Цьогоріч змагання розпочалися у травні. Вже в цьому році взяли участь у нас близько 1000 осіб. Це із числа захисників і захисниць, із числа ветеранів, а також членів їх сімей. Збільшилась кількість дітей, які перемогли і отримують матеріальну підтримку від міста. У Кривому Розі активно підтримують ветеранів, ветеранок та діючих військовослужбовців. Завдяки системній організації ветеранського спорту вони беруть участь у змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівнів, показуючи високі результати. Цьогоріч це вже понад 200 медалей. 2 жовтня у місті Києві відбулось слухання Комітету Верховної Ради з питання молоді спорту і... Також хочу сказати, що дуже на високому рівні була відзначена робота міста Кривого Рогу із по ветеранському спорту. Навіть міністр молоді і спорту Матвій Бідний говорив про те, що і відзначив місто Кривий Ріг як приклад для інших міст, де долучилися і депутати, і Рада оборони міста, і міський голова, і виконком, і взагалі все місто підтримує наших ветеранів. Це така реабілітація, по-перше, ті, хто пройшов бойові дії. То все важливо і це нам дуже потрібно. Я вважаю, що то, що ми прийшли, то це вже перемога. В тому, що ми час не йшли, ми свою хворобу ми її перебороли. І це правильно. Учасники випробували себе у стрільбі з пістолета на 10 метрів. Стріляти будемо по 5 пробних пострілів і 10 залікових пострілів. Спортивна стрільба у нас, стріляємо однією рукою по одному пострілу. Критерії, тут у них 4 категорії у нас в цих змаганнях – юнаки, дівчата, жінки і чоловіки. Головне, щоб вони отримали яскраві емоції і провели цей день зі своєю сім'єю і самі з позитивним настроєм. Віталій Савченко з 2015 року боронив Україну від російських загарбників. Своє останнє поранення отримав на початку повномасштабного вторгнення під Луганщиною. Був у складі механізованого батальйону «Хижак» 17-ї танкової бригади. Останні декілька років Віталій з дружиною – активні учасники змагань з адаптивних видів спорту. Починав я з плавання, потім затягнуло волейбол сидячи. Стрільба з луку, я взагалі думав, що це щось таке. Скучне, неприємне, зараз мене не тягнеш. Ой, висловлювання на тренажерах. Легше перерахувати те, де я не беру участь. Пневмат є пневмат, звісно. З пневмата колись пулькали ще в дитинстві, у тірах. Але тут дивлюсь якісь професійні пістолетики. Буде цікаво, буде перший раз. Для подружжя Савченків, як і для більшості учасників, Veterans Family Games – це не просто змагання. Це спілкування. Особливо це стосується людей з важкими пораненнями, ампутантів, молодих хлопців, які замикаються в собі, сидять вдома. Тобто у мене ампутація нижче коліна, ноги. Ну, теж неприємна штука, прийшов сюди, дивлюсь руки, хлопці без ніг, і без двох ніг, без рук, без цього, то я так подивився, у мене зовсім царапини, на щось жалітися і не треба. Я завжди поруч, біля нього, теж маю здобутки свої, і лук, і з дівчатами грали, і футбол, і волейбол, теж є призові місця, і в Києві теж займали, так що завжди поруч. Тобто ми одна родина, то і повинні бути поруч. Перше доєдналися до такої ініціативи подружжя Кривов'язових з Одеси. Знаходжусь в рядах ЗСУ з 77-ї бригади. Зараз знаходжусь у відрядженні. І вирішив посетити таке мероприятие, як Veteran Games Family. Дуже цікаво. Я перший раз тут з побратимами. Показуємо свої навички стрільби. Організаторам такого велика подяка. Від 77-ї всім привіт. Підтримала чоловіка його дружина та волонтерка Юлія. Я перший раз
участвую в таких змаганнях. Взагалі ніколи не була. Я в захваті. Наша знімальна група теж спробувала свої сили у стрільбі з пістолета. А за результатами змагань серед чоловіків перемогу здобув Володимир Голик. Серед жінок – Ольга Мироненко. Найкращі результати серед хлопців та дівчат показали Георгій Лаєвський та Дар'я Климова. Спортсмени діляться. Попереду у них активні змагальні місяці. Ігри ветеранів триватимуть до кінця року. Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день. Подарунок для македонця. Діти з Миколаївщини привітали з днем народження командира окремого штурмового батальйону «Арей» Олександра Грищука. Друг-македонець Олександр Грищук – легендарний командир окремого штурмового батальйону «Арей» Української добровольчої армії. Пройшов чимало гарячих відтинків фронту та продовжує боронити Україну у лавах добровольців. До дня народження незламного воїна діти селища Доманівка, що на Миколаївщині, підготували творчий подарунок, розфарбували футболку. На ній маленькі українці залишили відбитки своїх долонь, малюнки та привітання. Діти та педагоги будинку дитячої творчості сподіваються, що їхній подарунок стане своєрідним талісманом комбата та щоразу нагадуватиме, заради кого нині стоять стіною бійці-добровольці. Я желаю, щоб Україна стала наймирною країною. З днем народження. Сьогодні мала Україна. Дітям України, дякую за силу, за те, що захищаєте нашу Україну. На лісовій доріжці, де овки бродять, дядько Македон шмелив з мечем ходить, з мечем у руці, готовий до бою. Слава Україні, слава герою. Земновозне, бажаю, щоб пошковіше вернувся до своєї родини. Македона – це щит, що ворога спиняє. З ним завжди Україна перемагає. Бажаю щастя і здоров'я. Македонець стоїть, мов скеля міцна, його не зламає жодна війна. Нам народження, желаю щастя і здоров'я. Діти України, дякую за силу, що захищаєте нашу рідну країну. Нам народження, командир. Миру, щастя і здоров'я. Діти України, вам щиро вдячні за те, що ви боретесь за мир і щастя. Подарунок дітей хороброму комбату вже на вогневих рубежах. Діточки, велике вам дякую, дуже приємно. Буду завжди носити. Більше 30 років працює з дітьми керівник міського клубу юних моряків Юрій Мулявко. За свою педагогічну кар'єру виховав понад 600 учнів. Про професію і захоплення морем у нашому сюжеті. Педагогіка для Юрія Мулявки – родинна справа. Каже, коли постало питання, ким бути, вагань не було, тільки вчителем. Причиною стала це педагогічна династія. У мене батько був вчителем, дядько вчителем, тітка вчителем. Потім так сталося, що дружина вчитель, донька, яка народилася, зараз теж працює вчителем. Коли я навчався в школі, у мене був улюбленіший предмет – це трудове навчання. Так і пішов я вчитися на вчителя трудового навчання. Також і татко мій, коли працював вчителем, був теж вчителем трудового навчання. Клуб юних моряків Юрій Мулявко очолив 12 років тому. З гордістю ділиться. Цей позашкільний навчальний заклад унікальний. Окрім Кривого Рогу, такі клуби є тільки в 4 містах – Дніпрі, Миколаєві, Кропивницькому та Харкові. І зараз клуб працює за 5 напрямами. Це військово-патріотичний головний, спортивний, туристично-краєзнавчий, науково-технічний, художньо-естетичний. І за цими напрямами роботи ми знаходимо такі шляхи, щоб дітям було цікаво, щоб вони сюди прийшли і вже мали поняття майбутньої своєї професії. Любов до моря і любов до дітей поєдналися у професії Юрія Мулявки. Це моє життя, це моя робота, я її люблю, тому що тут діти, кожен день бачиш у ці обличчя, радісне на душі, хочеться працювати і працювати.
Під час повномасштабної війни заклад займається волонтерською діяльністю. Ми допомагаємо Збройним силам України, займалися плетьо-сітками, збирали пакунки, тобто там солодощі, шкарпетки. На мій погляд, робота дуже важлива, і на сьогоднішній день сміливо можу сказати, що ми зробили 750 метрів, сплели маскувальної сітки. Клуб юних моряків підтримує переселенців як дітей, так і дорослих. Микола Кривенка приїхав до міста разом з родиною з Херсона. Тут продовжив улюблену справу. Навчає дітей керуванню вітрилами та академічному веслуванню. Новий кружок появився, да, новий вид спорту, тим більше в Кривому Розі річки є, а такого виду спорту немає, з учетом того, що у вас в Кривому Розі є багато кандидатів в майстра спорту і майстрів спорту. Наразі клуб працює у змішаному форматі, має укриття та проводить заняття у класах і на воді. Невеликий за чисельністю педагогічний колектив, 10 фахівців, працює як одна команда. Юрій Олександрович, ну, я не знаю, мені дуже легко з ним працюється. Ми порозуміємо один одного з полуслова, з полудумки. Думаємо в одному напрямку. Бачимо розвиток нашого клубу юних моряків в єдиному напрямку. Численні відзнаки міського, обласного та всеукраїнського рівня, нагорода за працю потомственного педагога Юрія Мулявки і всього колективу клубу юних моряків. Валерій Кожухар, Єлизавета Гусак. Цей день. Мистецтво у співавторстві з природою. У міському виставочному залі відкрилась персональна виставка Софії Ульянової «Натхненна осінню». Більшість робіт 14-річної художниці – малюнки на осінньому листі. Про незвичне ідейне рішення і творчі плани авторка розповіла нашим журналістам. Мистецтво ніколи не може існувати без природи. Цими словами французького графіка П'єра Бернара підписана одна з 25 робіт юної криворізької художниці Софії Ульянової. Мисткині 14 років. Але вона не лише опановує основи образотворчого мистецтва, а й шукає свіжі ідеї. На персональній виставці юної художниці «Натхненна осінню» представлені малюнки гуашю на сухому листі, проілюстровані цитатами відомих людей. Зародилася ця ідея, коли я йшла, просто прогулювалася в парку восени, і мені захотілося взяти і розмалювати ці листя, додати барвів. І взяла листя і спробувала, мені сподобалось, і вирішила далі рухатися. Вся родина підтримує, навіть теж допомагає над створенням. Тематика творчості Софії – життя на вулицях рідного міста, пейзажі, патріотичні сюжети. Є й картини-присвяти, де постають у образах історії, які мисткиня чула в дитинстві від рідних. Це, напевно, було з самого дитинства, однак не одразу якось звернула на це увагу. Але вже з роками дивишся, що дитина більше, все більше працює. І вже потім почали займатися, і вже ось, ну, напевно, років 8, як вона працює з картинами, малює. Мені дарувала портрет, він представлений на виставці. Високо оцінив роботи молодого таланту очільник міського виставкового залу. Сьогодні відбулася дуже цікава виставка Софії, яка відкрила для нас новий талант, новий художник у нашому місті. Це дуже талановита дівчина і підхід до цих робот дуже креативний, дуже такий авангардний, є що показати. Улюблена картина авторки – на полотні. На ній зображений найвищий у світі хмарочос Бурдж-Халіфа, що знаходиться в Дубаях. Вона зображена в живописі, її робила на конкурс до ArcelorMittal. І за те, що вона така велика, вона мені дуже подобається. Відвідувачі кажуть, прийшли за позитивними враженнями. Мені дуже подобається, тому що я сама закінчила художню школу. Я розумію, як це кропітливо, особливо на цих листочках малювати. Особливо сподобався і доньці, і пес-патрон. В кожну роботу вкладається душа,
І воно відчувається, тому що ти прийшов і тут ти відпочиваєш душею. Побачити роботи Софії Ульянової можна протягом місяця у міському виставковому залі. Анна Ніколаєнко, Максим Пономарьов. Цей день. Американське подружжя з Каліфорнії Тайлер і Нікі Чей взялося подолати дистанцію в 1200 кілометрів від румунського кордону до лінії фронту на сході України. Позаду 22 марафони і дистанція в майже 1000 кілометрів. Акція «Ні! Можу заради України» має на меті підтримку капеланського батальйону Маріуполя та дитячого будинку «Республіка Пілігрим». Сьогодні маршрут благодійного марафону проліг вулицями Кривого Рогу. Ми вам вдячні і хочемо подарувати від нашого міста наш прапор, наше серце. Ми разом з вами, а ви разом з нами. Тайлер і Нікі Чей – американське подружжя із Каліфорнії. Сьогодні вони розпочали третій тиждень марафонів на підтримку України. Організатор проєкту Райан Бірчер разом із дружиною Мілою. Сьогодні він теж учасник марафону. Ми познайомились завдяки пастору Геннадію. Наші друзі всі з Маріуполя. Коли війна почалася, ми не могли її ігнорувати. Ми тут, щоб підтримати наших друзів. Ми не можемо боротися разом з вами у цій війні, але можемо вас підтримати. Також ми підтримуємо капеланський батальйон Маріуполь, який допомагає військовим та людям, які живуть у прифронтових зонах. Ми також підтримуємо дитячий будинок «Республіка Пілігрим». Наша мета – підтримати всіх українців у цей дуже складний час. Ми хочемо, щоб наша країна продовжувала підтримувати Україну. Позаду кілометри криворізьких доріг. Спочатку під дощовим, а потім хмарним небом. І ось довгоочікуваний фініш. До того, як ми вирішили зробити цю акцію, ми пробігли лише один марафон. Ми хотіли зробити щось дуже складне і важке, тому що ваша країна проходить також через дуже складний та важкий час. Нам дуже складно бігти, але це не порівняти з тим, через що зараз проходить ваша країна. Ми дуже раді бути тут. Атмосфера була класна. До нас приєднався клуб бігунів. Для нас велика честь бігти на підтримку вашої країни. Але я збрешу, якщо не скажу, що насправді боюся бігти ближче до фронту. Навіть зараз ми чуємо сирену. Моя мама постійно пише мені і питає, як у вас справи. Вона теж переживає. Але ми знаємо, що це реальність, з якою ви стикаєтесь щодня. Ми з дружиною дуже зворушені вашими історіями, тому ми це робимо, щоб вас підтримати. Сьогодні була не дуже хороша погода вранці, але ми пробігли 9 кілометрів. Громадська організація «Капеланський батальйон Маріуполь» діє понад 10 років. Вона об'єднує 150 капеланів, які вивозять цивільних із зони бойових дій, допомагають у транспортуванні поранених, їздять на передові позиції, підтримуючи наших захисників. Командир батальйону вважає, такі акції підтримують країну у прагненні до свободи. Вони думали, що зробити заради підтримки України? Вони не політики, вони не торговці зброї, але ж вони атлети, спортсмени, професійні. І вони сказали, ми приїдемо в Україну, зробимо щось надзвичайне, щоб нас почули і підтримували Україну більш. І вони прийняли рішення пробігти від румунського кордону до лінії фронту. Ними бігуть військові, інваліди, наші ветерани і спортсмени. Дуже, до речі, дякуємо криворізьцям, які приєдналися до цього. Криворізькі бігуни кажуть, для них дощова погода не перешкода. Тим більше, коли йдеться про підтримку такої важливої ініціативи. Дорога відмінна, погода чудова, настрій чудовий. Це дуже важливо, підтримка, тому що вже йде третій рік війни, і підтримка, вона трохи слабша, скажімо так. І такі моменти, вони є дуже цінними.
для нашого суспільства, щоб люди бачили, що такі про нас пам'ятають, нас не забувають і нас підтримують у світі. 15-річний Гліб родом з Краматорська. 6 років хлопець жив у Польщі. Сьогодні він серед учасників марафону. Зараз американці бігуть і приїхав до них, щоб побачити, як підтримати їх. І на границю Румунії поїхав. І там я з ними побіжав 25 кілометрів. І приїхав сюди, і ще 9 кілометрів зараз з ними побіжав, і планую ще біжати з ними 200 кілометрів. Хочу побажати нашому народу сили та мудрості, щоб могли щось вирішити, щоб ця війна закінчилася. Вікторія Добровольська, Єлизавета Гусак, «Цей день». На сьогодні це все. Більше на нашому сайті, у телеграм-каналі та Фейсбук. У студії працював Михайло Бистров. Побачимось.